Для когось крапля крові, а комусь врятоване життя. В Ірпені пройшов плановий день донора. Його проводять двічі на рік у приміщенні невідкладної допомоги. Хто прийшов пожертвувати свою кров цього разу – у наступному сюжеті. Зранку біля кабінету здачі крові вже ціла черга. Спочатку потенційні донори реєструються. Потім здають кров з пальця на аналіз. Тут визначають резус-групу та печінкові проби. Далі п'ють солодкий чай із бутербродом, аби наситити кров вуглеводами. І лише потім донор йде на забір крові. Цього разу у центр невідкладної допомоги прийшло близько 30 бажаючих поділитися своєю кров'ю. Серед них і представники ірпінської влади, і самі лікарі. Головний лікар центру первинно-медико-санітарної допомоги Андрій Левківський теж не залишився осторонь. Ця процедура для нього звична. Він здає кров двічі на рік вже близько 20 років. По-перше, це не тільки шляхетно. Ми розуміємо, що наша кров може врятувати комусь життя. Але це й корисно для нашого організму. Здаючи кров, ми покращуємо серцево-судинну систему організму. Є дослідження, що якщо ти здаєш кров, то знизується ризик захворювань онкологічних. З університету фіскальної служби на здачу крові прийшло відразу 10 чоловік. Студенти вирішили стати не лише донорами, а й волонтерами. Ви знаєте, що за здачу крові даються гроші, от 150 гривень. У нас є в університеті мальчик, який дуже нуждається в цих гроших. І от ці всі гроші підуть на його лічення. Тобто ми сюди прийшли з небольшою такою ціллю. То, що здати кров, то є моя кров поможе комусь, а ці гроші допоможуть цьому чоловіку. А цьому хлопцю через низький гемоглобін у здачі крові відмовили. Здати донором він зможе лише через місяць. Є постійні протипоказання і тимчасові. Постійні протипоказання – це коли людина хворіла інфекційними захворюваннями, вірусними гепатитами, сіфілісом, ну, коли ВІЛ хворі, звичайно, онкозахворювання. Потім тимчасові протипоказання, наприклад, після оперативних втручань, після пологів, після татуювання і пірсінгу утримується від кроводачі на цілий рік. Загалом цього разу в Ірпені вдалося зібрати приблизно 15 літрів крові. З відділення невідкладної допомоги її повезуть до станції переливання крові, де обстежать на інфекції. Після цього з неї виготовлятимуть препарати крові, необхідні при рятуванні життя. Оксана Мусенко, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».